От і наступило літо. Все більше людей проводять вільний час на природі. Утім, саме кінець травня, початок червня – перша хвиля активності кліщів. Це ексодис ріцинуси, а дермацентури, вони трошки більші по розмірам, і вони мають на спинці такі темно-коричневі плями. Дермацентр ретикулатус, іксодес ріцінус – це два види кліщів, які найчастіше зустрічаються в області. Здавалося б, нічого небезпечного, звичайна собі комаха, так неприємна на вигляд, однак це не єдиний їх недолік. Адже переносять небезпечні недуги, такі як хвороба Лайма. Починається якась незрозуміла біль, згодом може переростати у біль в суглобах, серцеву біль. На шкірі появляються плями, які з часом зростають, можуть зрости навіть до 12-20 сантиметрів. Чим характерна пляма? В неї є червоний ободочок, а серединка біла. З початку літа в Ужгородському травмпункті вже зареєстровано майже 20 звернень, з них двоє осіб з підозрою на хворобу Лайма. У нас на Закарпатті досить часто зустрічається це захворювання. Так, за минулий рік у нас було 34 випадки. У колишній СЕС нині це лабораторний центр, працюють ентомологи. Фахівці знають, як відрізнити кліща-переносника хвороби від звичайного кровопивці. Тож радять не займатися самолікуванням, звертатися до фахівців, аби не наразити себе на небезпеку. Людина зразу не відчуває, тому що кліщ виділяє таку речовину обезболюючу, що людина не замічає. Якщо замітив кліща, його треба обов'язково, щоб самому його не винімати, звертатися в травпункт. Деякі люди приходять сюди до мене на визначення виду. Найчастіше кліща підхопити можна у листяних лісах, на природі поряд з річкою. Однак зустрічаються ці паразити і в містах, у траві. Щоб уберегтися від кліщів, передусім слід одягати світлий одяг із довгими рукавами та капюшоном, аби одразу помітити шкідника. Після прогулянки варто ретельно перевіряти свій одяг та тіло, адже ці паразити присмоктуються до протягом 2 годин. Обирають кліщі м'які частини тіла. У тому випадку, якщо все ж таки уберегтися від кліщів не вдалося, слід одразу ж звертатися до лікаря.